Якщо вам здається, що це я так хайпую на своєму вигорянні, то вам здається. Уже деякий час, дивлячись на свою творчість, мене хвилює не її сенс. Тобто процес, завзяття, можливість створити щось цікаве і прикольне. Ні. Майже всі мої матеріали за останній рік мають утилітарні цілі. Підбадьорити вас, підтримати темп суспільства у протидії агресії нешироких, дати поради, які, можливо, допоможуть комусь із вас, зробити життя тих, хто мене дивиться, хоч трішки краще своїми старперськими жартами. І це вже не перший раз вигоряю. Таке було і до вторгнення, бажання все це кинути і зануритись в основну роботу чи взагалі забутись. Проблема в тому, що я трудоголік з дуже особливістю. Мій трудоголізм не тільки примушує мене постійно думати про роботу, а ще й, по-перше, перетворює будь-яке моє хобі на роботу, інакше досить швидко воно мені стає нецікавим. А по-друге, особливість моєї особистості – це совість, яка постійно мені каже, що я не можу відпочивати. Через це, зокрема, частина моїх захворювань стали хронічними, бо замість забити болт і сидіти на лікарняному, я виходив на роботу чи службу, не відновившись до кінця. Але зрештою це призводить до наслідків, коли тобі вже нічого не цікаво і взагалі повна апатія. Ти тупо не можеш працювати навіть на третину минулих сил і можливостей. Умовно, цей стан можна назвати вигоряння. Чому умовно? Бо професійне вигоряння чи емоційне вигоряння як таке не захворювання, не розлад, навіть не синдром. Принаймні в Україні. Бо в деяких країнах воно усе-таки вже класифікується як розлад. А поки що в нас професійне вигоряння просто тісно пов'язане з сукупністю досить банальних окремих психологічних особливостей, характерних для багатьох людей. Особливо якщо до цього було безліч системних перенавантажень організму, інтелектуальних, фізичних, стресових. Але, повторюю, я трудоголік, тому зрозумівши, що 5-та частина огляду віку дракона поки що не пишеться моїми мізками взагалі, вирішив, а чому б не зробити відео саме про це. Зі скрипом, але ось воно перед вами. Першопричини і симптоматика. Перше, що вам потрібно зробити, якщо ви дійсно хочете вирішити цю проблему. Не слухайте людей, які точно знають, як вам допомогти. Не існує універсальних дієвих засобів для подолання вигоряння. Просто не існує. Бо професії різні, психіки унікальні, як і ряд ваших особистих гормональних процесів всередині організму. Усе це унеможливлює створення одного рецепта для всіх. Але ні, маємо цілі касти людей, які знають, що допоможе всім, чи саме вам 100%. Зазвичай до психології, психотерапії, психіатрії, неврології ці люди мають не те що нульовий, а мінусовий стосунок. Бабки-ворожки, інстаграм і тікток психологи без дипломів і досвіду, тренери особистісного успіху, астропсихологи, провідники жіночої енергії і відкривачі фалічної чоловічої чакри і багато інших фріків. І не кажіть мені, що ця ера вже минула і їх стало менше. Так, багато виїхало за кордон, але інфопростір вони однаково засирають. А деякі залишились і от зустрічав недурного бійця, який доводив, що бабка викатала йому яйцем міжхребцеву грижу. Чесно, я намагався не ржати. Але тепер на мене ображаються, бо, мовляв, життя ще не прохавав і не зрозумів. Цілі цих вищезазначених персон в одному – нажитися на вашому гаманцеві або часі. І їх пиздець як багато. Тому найчастіше людина доходить до нормального спеціаліста, коли вона вже у відчаї або майже готова лізти у петлю. Це не жарт.
Буквально 2 мої первинні пацієнти ще до вторгнення були дуже близькі до самоусунення з життя, частково саме через вигоряння, яке тривалий час, так би мовити, лікували шарлатани. Не буду себе хвалити, їх витяг з такого стану не я. Передусім фармакотерапія і допомога досвідчених психіатрів, а вже на етапі реабілітації підключаються такі, як я. Тому нагадую ще раз, будь-який стан, навіть той, який ви можете вважати невеличкою апатією, може еволюціонувати в організмі до досить серйозних психічних розладів. Особливо з такою в лапках ефективною допомогою, як викочування яйцем чи іншою маячнею. А реальна хвороба лікується чим? Найперше діагностикою доказової медицини, а після правильно підібраною фармакотерапією. Не нехтуйте своїм здоров'ям у пошуках простого виходу. Таких не існує, на жаль, взагалі. Пробомбив. Тепер до суті. Як вже було сказано вище, емоційне або професійне вигоряння поки не розлад в Україні. Ба навіть більше. Цей діагноз навіть не відноситься до психіатрії або неврології. Він знаходиться в категорії, яку автор і ряд спеціалістів називає «не перший кобилі хвіст». А в різних класифікаціях по-науковому це проблеми, пов'язані з труднощами управління власним життям або фактори, що впливають на стан здоров'я або звертання до закладів охорони здоров'я, а саме Z73 ЗМКХ-10 або QD85 ЗМКХ-11. Якщо казати практично, це розділ міжнародного класифікатора захворювань, неважливо 10 чи 11 редакції, який містить в собі все, що не можна діагностувати з точністю. Така симптоматика ґрунтується лише на психоемоційному стані або самозвіті пацієнта. Тому вигоряння, як досить специфічний стан, потрапляє саме сюди. І це я вам кажу, маючи на меті просто повідомити, що ні, ви не отримаєте з таким діагнозом лікарняний, принаймні не в Україні. Як же визначають, що в людини саме вигоряння? За словами пацієнта, який лікар або психолог інтерпретує у 3 важливі фактори: байдужість до роботи, негативні емоції, наприклад, цинічність до праці або інших людей, негативна оцінка своєї трудової діяльності. Як у приватних розмовах казав колись мій командир про військовослужбовців з таким станом, щось він виглядає як гівно. Може його у відпустку направити? І це так. Людина у такому стані втрачає левову частку позитивних емоцій, як зовнішнього вияву, так і внутрішнього стану. Втрачає до 2/3 трудового ресурсу і, як результат, трудових результатів. А також виявляє незвичні для неї негативні емоції, роздратування. У цілому, людям, котрі не мають або не мали емоційного чи професійного вигоряння, мені дуже важко роз'яснити це явище, бо воно повністю опирається на психологічні аспекти та гіпертрофовані емоції. І тут є головна фішка, яку ви і навіть лікар, якщо він недосвідчений спеціаліст, може пропустити, коли вигоряння не є основним діагнозом, а цей стан є симптомом іншого розладу. Тут є де розгулятись. Багато видів депресії, генералізований тривожний розлад, розлади особистості, тяжкі наслідки алкогольної або наркотичної залежності і ще десятки розладів, зокрема й соматичних. Наприклад, як вам випадок, коли мій знайомий невролог виявив гіпотиреоз, зниження рівня синтезу гормонів щитоподібної залози через перенаправлення від психолога, який спершу підозрював саме емоційне вигоряння. Загалом вам слід розуміти, що емоційне вигоряння у своїх проявах дуже схоже на безліч інших психічних станів і розладів. Зокрема, дещо далі поговоримо про астенію і апатію, які дуже схожі своїми характеристиками на емоційне вигоряння. А, і про депресії, депресивні епізоди забувати також не варто. Уже давно на каналі про них був окремий матеріал російською, пізніше перероблю і доповню українською. Що робити? Проблема вигоряння у тому, що це дуже табуйована тема. Це тягнеться ще з радянських часів, де часто виміром ефективності праці людини був не результат, а її виснаження.
І це хуйня. Якщо я можу вирішити задачу за 15 хвилин за умови, що мені давали на це годину, то умовні 45 хвилин – це мій час. І можу витрачати його як хочу. Можу на інші задачі, а можливо на відновлення. Але насправді це не так важливо, як фраза, яку вам кажуть, якщо ви доповісте чи розповісте про вигоряння. А саме «не ний, усім погано». Знали б ви, як мені ненависна ця теза, від якої тхне радянщиною. У ній сама есенція похуйності щодо життя і здоров'я людини. Тому кажу вам, нийте. Присідайте на вуха близьким, колегам, побратимам, партнерам. Та що там, моя робота як цивільного психолога у суті своїй – слухати інших людей і виокремлювати в тому, що слухаю, психологічну і психічну проблематику. І більшість кейсів одужання і повноцінного життя у тих людей, що багато нили у мене в кабінеті. Так би мовити, нанили собі здорову менталочку. І під словом нити маю на увазі те, як до розмов про свій стан, а про чужий поготів ставиться багато людей в нашій країні. Якщо ви військовослужбовець і у вас у підрозділі є зайнята штатна посада офіцера-психолога, нийте йому. Це якби службовий обов'язок таких офіцерів, як я, слухати вас. До того ж, активне слухання є, на мою думку, однією з основних конкурентних навичок офіцера-психолога і є одним з основних факторів поліпшення морально-психологічного стану підрозділу на ротації. Просто говоріть, що проблема є. Це дасть вам можливість зрозуміти, що вам робити далі. Часто найбільш погані і занедбані випадки емоційного вигоряння – ті, у яких пацієнти тримали все в собі, і це гризло їх зсередини. Це виїдало з особи не те, що бажання працювати, а навіть бажання жити. Насправді найкорисніше, що ви можете зробити для себе на етапі виявлення таких сигналів організму, як байдужість до роботи, деперсоналізація, негативна оцінка своєї трудової діяльності, проаналізувати і визначити, що саме ці проблеми, що ведуть до хворобливого стану, створює. Ефективними методами боротьби з вигорянням, які підтверджуються дослідженнями, є перше – зменшення часу роботи, як безперервного, так і проміжків між трудовими сесіями. Друге – соціальна підтримка, досить широкий спектр методів, які опираються на комунікацію працівника з колегами і обговорення праці або трудової практики. Так, ті ж конференції, симпозіуми, семінари та лекції, особливо якщо вони регулярні. Третє – активні хобі, які зовсім не схожі на повсякденну роботу. Особливо, якщо ви досягаєте в них успіху. Так, навіть якщо ви просто зайняли топ-3 місце в поодинокій сесії у якомусь шутері або стратегії, це так само. Менш ефективними або майже неефективними методами, які працюють не для всіх, вважаються методика релаксації, медитації, когнітивно-поведінкова терапія, фізичні вправи, прогулянки, розвиток комунікативних навичок. Залишу вам посилання на самері про дослідження, які підтверджують ефективність цих методів. І маю вам зізнатись, навіть якщо ви з першого разу вгадаєте, що саме вам потрібно задля відновлення і стабілізації психічного стану, не факт, що метод спрацює одразу, і навіть з другого-третього разу. Що більше ви загнали себе в емоційне вигоряння, тим більше вам треба буде зробити, щоб з нього вийти. І помножте це на 2 у квадраті. Одна відпустка, відпочинок, декілька сесій в улюбленій грі, чи одне відвідування ресторану чи концерту, прогулянка у парку не врятують вас від емоційного вигоряння. Комплексність і завзятість у відновленні повинні бути основою. Ну і не нехтуйте препаратами. Заспокійливі пігулки або стимулятори можуть надати вам необхідний буст для старту. Звичайно, якщо вам їх офіційно випише лікар. Якщо ви у країні ЄС, де легалізовано, декриміналізовано канабіс, теж як варіант підійде. Можете викинути із свідомості антинаукову маячню про шкідливість канабіса. Пляшка будь-якого алкоголю гірше. Бо це навпаки депресант, що може загнати вас ще глибше у вашу яму вигоряння, апатії або навіть депресії.
Незважаючи на те, що більшість випадків емоційного вигоряння люди можуть перебороти, так би мовити, самостійно, тим чи іншим способом збалансувавши своє життя, окремі приклади емоційного вигоряння потребують оперативної уваги психологів, психотерапевтів, а іноді психіатра чи невролога, бо їхній корінь не у психологічних, а у психічних чи навіть соматичних проблемах на рівні гормонів, неправильної роботи органів тощо. Тому я рекомендую звертатись до спеціалістів. Особливо, якщо ви відчуваєте, що, так би мовити, уже не витягуєте це життя взагалі. Більшість випадків таких звернень закінчуються дуже просто – курсом монофармакотерапії. Тобто одним рецептурним препаратом, який зазвичай не дуже впливає на емоційний фон або трудовий потенціал. Складно уявити, як сучасні ліки можуть покращити ваше життя і навіть повернути його сенс лише за кілька тижнів прийому. Навіть якщо здавалося, що надії відчути радість і задоволення вже втрачені. Випробовано на собі під час реабілітації ПТСР. Апатія та астенія – це теж вигоряння? І так, і ні. Я вже казав, вигоряння – явище, специфічність якого полягає у можливій мімікрії під іншу симптоматику, або завуальовуванні інших розладів і проблем. Тому не дивно, що апатію чи симптоми астенічного синдрому, які мають схожі риси, часто плутають. Тому не лякайтесь, якщо ви прийшли до клінічного психолога з певною втомою через роботу, а вам умовно розписали діагнози на 2 сторінки. Це нормально. Але все ж таки у будь-якому випадку після діагностики вашого клінічного випадку ви повинні прийти до одного сталого діагнозу, чи виявленого коморбідного стану. І тут нічого вам порекомендувати не можу. Бо якщо вами вже опікується професійний психолог або лікар, мої поради лише зіб'ють вас із курсу. Важливо, щоб ви дотримувалися рекомендацій і лікування, назначених спеціалістом. Але якщо ви ще не були у психотерапевта або психолога, вам треба зрозуміти, що таке апатія та астенія. Апатію зазвичай описують як сталий емоційний стан, який, як це не парадоксально, відкидає будь-які емоції. Тобто апатія, кажучи дуже спрощено, це внутрішня беземоційність, байдужість. Стан, коли ви не можете відчувати нічого іншого, окрім цієї самої апатії. Усе здається сірим і бляклим. Немає як позитивних, так і негативних емоцій. Часто пацієнти описують цей стан як пустий космос, у якому нічого і нікого немає. Апатія настільки розповсюджений симптом як психічних, так і соматичних розладів, що її неможливо використовувати під час диференційної діагностики як вирішальний чи найбільш характерний симптом діагностування, тобто розуміння, що саме з пацієнтом. Тому якщо у вас є апатія і ви чи ваші близькі намагаються виявити, що з вами або вам робити у такому стані, це вища ступінь того, що спеціалісти називають шкідлива самодіагностика. Частий помилковий висновок і порада друзів або родичів «тобі треба напитись із нами і погуляти» може закінчитися ще гіршим станом, аніж було до цього. З іншого боку, в нас є астенія. Це стан хронічної перевтоми, що супроводжується безліччю доволі характерних для нього маркерів, підвищеною стомлюваністю, з дуже нестійким настроєм, ослабленням самовладання, нетерплячістю, непосидючістю, порушенням сну, втратою здатності до тривалого розумового і фізичного напруження. R53 за міжнародним класифікатором хвороб 10-ї редакції. Тобто навіть не розлад, а складова симптомів, ознак і відхилення від норми, що виявлені при лабораторних та клінічних дослідженнях, які водночас не класифіковані в інших рубриках. Погляньте на екран на скріншот. Бачите кодування винятків? Вони з різних медичних секторів, наприклад, F та J – це психіатрія і, відповідно, неврологія. Як і з вигорянням, астенічний синдром дуже подібний до інших хворобливих
хворобливих станів. Та й не тільки хворобливих. Отут придивіться, наприклад, взагалі такий стан також може виникати під час вагітності. Таким чином, астенію також переосмислили в новій 11-й редакції МКХ, умовно розкидавши її як симптом інших як соматичних, так і психічних станів. Але все ж таки астенія є більш поширеною і піддається терапії значно краще у короткостроковій перспективі. Взагалі робив про неї астенію окремий матеріал під назвою День Ліні. Головне для вас зрозуміти, що ви можете сплутати астенію й емоційне вигоряння, якщо у вас є один із цих станів. Якщо ж ви ще не звертались до лікаря, як виявити, що у вас саме астенія? Перший варіант – побутові проблеми. Наприклад, ви вживаєте багато шкідливої їжі або алкоголю. Можливо, у вас погане оточення, яке давить на вас морально, таке теж часто трапляється. Часто тут все залежить тільки від вашої рішучості змінити ці системні чинники. Іноді при цьому потрібний мотиваційний поштовх. За такими ходять до неклінічних звичайних психологів, але це не обов'язково. Другий варіант – астенія спровокована хворобою соматичного характеру. Якщо вона діагностована, це добре, вам потрібно відштовхуватись від рекомендації лікаря. Якщо ні, вам час на загальний комплексний огляд у поліклініку або приватну клініку. Я, наприклад, бачив випадок, коли астенія була спровокована комплексними проблемами шлунково-кишкового тракту. Людина банально не могла працювати через постійні болі у шлунку. Їх посилював і стрес. Коли він нервувався, у нього починався метеоризм. Усе це впливало на свідомість, вбивало самооцінку людини, а також створювало фактор страху через ганьбу. Усе налагодилося, коли він почав дотримуватися дієти. Банально, але дієво. Третій варіант – астенія спровокована психічним розладом. Теж не рідкісний випадок. Уже говорив, страх народу перед так званою каральною психіатрією просто знищує грамотність людей щодо свого психічного здоров'я. Також слід пам'ятати, що астенія може проявлятися як симптом психічного розладу. Але не обов'язково, якщо у людини астенія, то вона має якесь психічне захворювання. Це важливо. У випадку затяжної астенії більше 6 місяців із сукупністю інших вкрай негативних факторів теоретично можуть виникнути дебюти депресивних станів, що знаходяться у спектрі розладів настрою F32-33 МКХ-10. Як би там не було, діагностувати це може лише лікар-психіатр. А краще декілька лікарів-психіатрів. Не клінічний психолог, не звичайний психолог, або не борони вищі сили, ворожка чи екстрасенс. Ні, тільки лікар. Після детального опитування, аналізів і дивдіагностики. Інакше ніяк. Тому найважливіше вчасно виявити астенію саме у такому контексті. Якщо спрощено, аби умовно не запустити можливий психічний розлад, бо наслідки для вашого майбутнього можуть бути поганими. Що ж може зробити лікар, якщо діагностує у вас саме астеносиндром, як іноді його люблять у нас називати? Він може надати вам рекомендації щодо режиму дня, прийому ліків, щодо психосоціальних питань. У будь-якому разі слід розуміти, що самодіагностика й ігнорування своїх проблем зрештою не принесе вам нічого окрім жалю. Вплив війни. Так, вплив є. Як на кількість випадків прояву емоційного вигоряння, так і на посилення його симптомів у цілому. З любов'ю, ваш капітан Очевидність. Якщо ж серйозно, розумію, що більшість з вас залучені у намаганні досягнення перемоги, і це правильно, як з раціонального, так і з психологічного боку. Це дає вам мету, ціль, призначення у досить хаотичні нестабільні часи, де прильоти ракет, може, і не позбавлять життя чи здоров'я, але можуть позбавити, наприклад, роботи. Як буквально тим, що знищать будівлю, де ви пропрацювали останні 5-10 років, так і опосередковано. Бізнес переїде в іншу країну, залишивши вас. І це так, просто приклад.
Десятки і сотні факторів психологічного тиску, що переростають у стабільний негативний потік стресу, що змушує сприймати реальність як валун, котрий сізів котить угору, але ніколи не може досягти цілі. Не дивно у такий час здобути астенію, те саме емоційне вигоряння або стати апатичним. Особливо, якщо ви пірнаєте у роботу задля забуття не дуже привабливої сучасної реальності. Якщо ви військовослужбовець, це для вас так само, якщо не більше актуально, ніж для цивільних. Під кінець своєї служби ще часів АТО я настільки заїбався, що в останні місяці командир частини мене перевів з неофіційного списку відмінників служби до категорії задовільно стерпні офіцери, бо моє трудове завзяття впало в рази. Звісно, були комплексні проблеми як фізіологічного, так і психічного характеру, але майже весь мій призов під кінець служби мав стан вигоряння тією чи іншою мірою. А я ще й затримався на короткострокові контракти, бо для функціонування підрозділів не вистачало офіцерів. Тому розмови та дискусії, які точаться зараз про те, що підрозділам, які воюють із початку повномасштабного вторгнення, потрібні ротації, важливі. Якщо не демобілізація, то хоча б адекватні ротації. І це не перебільшення, це нагальна потреба, якщо ми хочемо бачити ефективну оборону і контрнаступ наших військ. Аналогічно і цивільним теж потрібно не забувати, що наш марафон до спільної перемоги не закінчений. Однак ви маєте моральне і дійсне право на відпочинок і психологічне підкріплення. Не заганяйте себе у стан «працюю, поки не впаду», особливо якщо ви не у молодому віці. Цей рік у біологічному, психологічному і фізіологічному сенсах був для вас наче 3, а може навіть 5 років за наслідками. Так би мовити, вітаю вас у нашому клубі рано постарілих через війну. Висновки. Що ж робити з, власне, моїм вигорянням, про яке казав на початку? А нічого, бо я вам тільки що про нього понив і мені стало трохи краще. Серйозно, це мій особистий метод. Розслабитись і усвідомити, що життя триває. Як мінімум, завжди про що є розповісти та поділитись професійним досвідом. Не аналізувати, ретельно розбираючи тематику і напружуючи мізки, а саме понити. Ну і нагадати аудиторії психологічну базу. Без жартів це дуже надихає. Особливо, якщо є ті, хто тебе уважно і завзято слухає. Взагалі, усвідомлення, що моє палання дупи і ниття зацікавлено слухають тисячі, дає певну неслабку мотивацію. Ну і, звичайно, найбільше я нию моїм патронам і меценатам. Для них там цілі простирадла доступні з початку повномасштабного наступу. Та всі старі подкасти, десь сумарно годин на 30. Приєднуйтесь, якщо бажаєте. А на цьому ми будемо завершувати. Канал вашої нібірянської ящірки також можна підтримати за посиланням в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.